Бої біля Бахмуту не припиняються. По кількадесят штурмів за добу окупанти перейшли в наступ і залучають штурмові загони «Шторм-Зет» і намагаються повернути втрачені висоти біля Андріївки та Кліщівки, постійно кидаючи живу силу на штурми. На схід від Кліщівки, біля залізниці, фактично, ось в цьому місці окупанти чинять шалений опір. І бої тривають біля траси Е-40, це Слов'янськ-Бахмут. Вище Кліщівки окупанти тиснуть в цьому напрямку, утворився такий вигін, нависаючи над селом північно-західніше. Південніше від Бахмуту важкі бої точаться в районі Хромового, Андріївки, в районі Курдюмівки, а також певні, скажімо, є у них успіхи в районі Озерянівки. Трішечки вони просунулися на південь, намагаючись обігнути, власне, Курдюмівку. Яка ситуація на Бахмутському напрямку, ми можемо розпитати у нашої кореспондентки Маргарити Потапової, яка зараз працює на Донеччині. Марго, вітаю. Інтенсивність боїв збільшилася, це відчутно, власне, на цьому напрямку. Що ти бачила, з чим довелося зіштовхнутися? Фронт зараз активний на всіх напрямках Донеччини. В районі Бахмута противник суттєво посилив своє угруповання і перейшов від оборони до активних дій. Росіяни вкотре намагались відбити наші позиції біля Кліщівки та Андріївки. Окупанти там пішли на штурм, атакуючи одразу з кількох напрямків. На кількох БМД з десантниками на броні та з підтримкою панцерника. Їх вчасно помітили оператори ПТРК і буквально з першого пострілу вразили ворожу броню, яка сунула на наш передній край лінії оборони. Бійці 30-ї бригади спалили ще кілька броньованих машин з російськими десантниками, яких розкидало на кількадесят метрів від вибухової хвилі та також детонації боєкомплекту. Згорів також і ворожий танк разом з російським командиром танкової роти. І подібних ворожих атак з боку російських військ саме на Бахмутському напрямку за останній тиждень значно побільшало, кажуть бійці. Противник зараз активізувався, тобто спробує наступати, штурмувати наші позиції, то стало веселіше. Робимо вогневі засідки, ставимо хибні цілі, щоб нас не знайшли. Цікава робота, інтенсивна зараз. Противник підвозить нове м'ясо, яке кидає в окопи і на штурми. На даний час нам для стримування противнику достатньо боєприпасів, але для наступу треба, на жаль, 8-9 разів більше боєприпасів. Нашим оборонцям ціною надзусиль вдається стримувати постійні штурми росіян. На деяких напрямках українські оборонці мають успіхи та також просуваються вперед, відтісняючи ворога з його укріпрайонів. Йдеться про просування не на кілометри вперед, а по кілька сотень метрів, але все ж таки зі збереженням життів наших воїнів. На відміну від ворога, який кидає на безглузді штурми та в лобові атаки свої підрозділи, сподіваючись, вочевидь, застати зненацька наших оборонців. Артилерійська канонада з обох сторін на Бахмутському напрямку не припиняється, навіть коли тут густий туман і погана видимість дронів. Наші бійці в таку погоду працюють по плановим цілям, тоді як росіяни гатять хаотично по посадкам і населеним пунктам, вочевидь побоюючись пропустити нашу контратаку на їхні позиції. Дякую, колего. Це була Маргарита Потапова. Вона зараз працює на Донеччині. Спасибі.